Харків'янам перерахують суми за тепло і гарячу воду у грудні. Платіжки зі зниженнями вони отримають у січні, заявив міський голова Геннадій Кернес. Зменшення нарахувань для однокімнатної квартири в середньому складе 300 гривень на тепло і 115 гривень на гарячу воду. Зменшення нарахувань для двокімнатних квартир в середньому складе 428 гривень на тепло і 172 гривні на гарячу воду. Зменшення нарахувань для трьохкімнатних квартир в середньому складе 592 гривні на опалення і 230 гривень на гарячу воду. Оновлений тариф має представити комунальне підприємство «Харківські теплові мережі». Сьогодні ми ще в процесі розрахунку уточнень. У нас деякі ще питання є по оформленню, як це повинно бути. Тому все це буде всім звісно, коли ми зробимо публікацію на своєму офіційному сайті. Це постанова 1082, яка тільки стосується зміни одної складової, газової складової. Вона тільки вчора з'явилась увечері. Підприємство працює з 8 години до 17 години. От підприємство відпрацьовує дане питання. Ви як бажаєте, що ми вам повинні зараз всі розрахунки викласти? Зниження тарифів стосується тільки грудня, каже економіст Володимир Рапопорт. Січня реальна ціна газу буде збільшена. Ціна газу весь 2019 рік на світових ринках падала. Ціна газу для промисловості, для населення також зменшувалася. І Кабінет міністрів просто знизив цю ціну на газ для опалення, для того, щоб вона відповідала новій ринковій ціні. Вони це могли зробити вже і в листопаді, і в жовтні, бо ціна вже давно упала. Але вони згадали про це тільки у грудні. Переглянути тарифи 24 грудня доручив Кабінет міністрів України. Як ви пам'ятаєте, нещодавно уряд прийняв рішення, що дозволяє теплопостачальникам знизити ціну в платіжці майже на 30%. Це результат спільної роботи нашої команди та президента. Тож закликаю всі міста в Україні, все місцеве самоврядування долучитися до цієї ініціативи, тому що для кожної родини це рішення буде дуже-дуже відчутним. Зниження тарифів відповідає ініціативі президента, коментує політолог Володимир Фесенко. Відмовитися позбавляє переваг на виборах. Ініціатива президента Зеленського, вона змусила уряд піти на зниження ціни на газ, а далі вже це створює можливість для зниження комунальних тарифів. І коли місцева влада каже, що це їх ініціатива, це не зовсім коректна заява. Самі б вони це зробити не могли. Без рішення центральної влади. Місцева влада або змушена буде виконувати оце побажання президента і рішення уряду, або це буде непопулярним рішенням. Якщо вони це не виконують, тоді вони себе ставлять в незручне становище перед місцевими виборами, які будуть наприкінці наступного року. Якими будуть нові тарифи на опалення і гарячу воду у Харкові, у тепломережах дати не називають. Обіцяють повідомити найближчим часом. Цифри опублікують на офіційному сайті. Софія Цвіткова та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.